Директорка та засновниця Дикого театру, співведуча About та телебачення Торонто, а ще засновниця патріотичної звички «Всі по 10» Ярослава Кравченко. Сьогодні гостя «Культурного інстинкту». Привіт. Вітаю. SMM, YouTube, телебачення, театр. Я просто реально готуючись до цього інтерв'ю вкотре, думаю, як мені подобається оця вся різносторонність. А разом з тим, ще було декілька спроб зайнятися вокалом, про це от я дізнався з одного із інтерв'ю. Ну це я розумію, що це можливо важко назвати прям зайнятися вокалом, декілька спроб і все, та, на тому. Але зараз є якісь імпульсивні рішення, що би хотілося зробити або втілити якусь мрію, чого раніше ще не було? Скажу щиро, зараз буде дуже дивна відповідь, але вчора я подумала, що я хочу навчитися класти плитку. Не питай. На не вулиці питай. Чи вдома це яка плитка? Ні, взагалі сам принцип, як класти плитку. Мені здається, що коли ти займаєшся, наприклад, культурою чи мистецтвом, чи ти працюєш в кадрі, дуже важливо, щоб розвиватися, саме щоб розвиватися, отримувати нові знання і якісь скіли в абсолютно протилежних галузях і сферах. І от мені вчора я сиділа, дивилася на плитку в ванні і така, я б хотіла навчитися класти плитку. Ну, в Ютубі є, як це робити. Я хочу сказати із досвіду, на першому курсі для того, щоб підзаробити гроші, я вночі викладав плитку на вулицях, то там ніякої романтики немає. Ні, ну я не про романтику, але це те, що зараз рятує менталочку точно, для того, щоб не зациклюватися, для того, щоб не попадати в ці інформаційні такі ями, щоб себе витягувати. Правда, якщо ти щось робиш весь час руками, то треба змінити діяльність на протилежну, спробувати там, не знаю, помалювати, пописати вірші і навпаки. Я сподіваюся, що це не переросте в курс, хоча може буде якийсь курс від Ярослави, як класти плитку. Скоріше я могла б зробити, як не класти плитку, як не співати, як не робити прикраси, як не розмальовувати старий посуд, як не клеїти шпалери. Так, ми пішли в бік, знаєш, критики самих себе. Ні-ні, я дуже адекватно себе сприймаю і оцінюю, тому я, правда, можу з оцих всіх перелічених пунктів давати майстер-класи, як не робити. Тому що я, правда, пробую, багато чого не виходить, але я не втомлююся, я шукаю таланти далі. Ну, але в тебе точно можна повчитися тому, як робити театр, організовувати його, інколи всупереч всьому, що відбувається навколо. Наша попередня зустріч, ми от перед цим записом говорили, та, що попередня зустріч була десь рік тому, коли Дикий театр відновлював свою діяльність, і, зокрема, в переддень вистави. Тоді ми говорили про те, що може і є такий ризик, що глядач абсолютно зміниться, тому що хтось поїхав, хтось приїхав до Києва. От зараз вже можна проаналізувати, глядач змінився і наскільки, в чому, і чи змінилося його сприйняття матеріалу, можливо, довелося просто його перероблювати, цей матеріал. Класне питання, тому що якраз ось рік пройшов, і я можу вже говорити конкретику, яку я бачу. У нас з'явилося ну, на кожній виставі по-різному, але щоразу це близько 40-50% абсолютно нових глядачів, які приходять в Дикі вперше. Вони тестують для себе це? Вони тестують. Далі вже я знаю, що з ними відбувається, тому що, як правило, 95% з них починають віддивлятися все, що є в репертуарі. Я нещодавно була на концерті Лілу. Лілу 45 – це співачка українська, дуже класна, хто не слухає, послухайте її пісні. Вона в нас грає в новій виставі як акторка. І от, власне, на концерті я зустріла глядача Дикого театру, який спочатку прийшов на Піну днів, побачив там Лілу, потім прийшов її на концерт, і ми так привіталися, він дістає телефон, відкриває цей електронний гаманець і показує там 5 квитків на наступну, на всі наступні вистави, які є. Я тому таке думаю, ну, я можу не переживати. Щодо сприйняття глядачів, звичайно, кожна вистава демонструє, наскільки чутливішим став глядач, які теми зараз контроверсійніші для нього, які висловлювання різкі чи навпаки заходять. Як я вже казала, Дикий театр – це не про те, щоб втекти з реальності, а це театр про нашу реальність. І часто ми показуємо не ідеальних українців,
таких, як поруч з нами живуть. І дуже цікаво спостерігати, як глядачі це сприймають, як вони когось впізнають, як вони при цьому там обговорюють це. Тобто глядачі, обличчя глядачів змінилися, але я впевнена, що в дикий театр ходять найкрасивіші, найпрекрасніші, найрозумніші люди. А правда, я приходжу перед виставою, і я просто стою перед залом, дивлюся і думаю, Боже, яке щастя, що зараз є можливість з цими всіма людьми провести вечір. Мені здається, таке позиціонування, якби філософське, зараз красиво це не звучало, але це, може, один із секретів, чому на вистави Дикого інколи вже в переддень та й за тиждень точно не докупитися квитки. Ну, до Конотопської відьми театру Франка нам далеко, але у нас аншлаги постійні на всі вистави, а не на одну. І от, до речі, про Конотопську відьму, якщо вже згадали, та Іван Уривський нещодавно в інтерв'ю сказав про те, що український театр стає модним. Якщо б аналізувати, і ти так от, можливо, і думала про це, український театр класичний, оцей академічний, та до Революції Гідності класично, після Революції Гідності і після початку повномасштабної війни. А в чому його особливі відмінності, якщо вони є? Я б не сказала, що театр так швидко, на загал, весь театр швидко змінюється. Це не найшвидше мистецтво, яке може бути. Ну, тобто пісню написати і відреагувати на те, що зараз відбувається в країні, набагато легше і швидше, ніж поставити виставу. Чи змінюється театр? Ну, частково так. Ми бачимо, що більше драматургії української з'являється на сцені, що дехто з авторів, з режисерів починає говорити на більш такі пекучі теми. Але щодо висловлювання Івана з приводу популярнішим, що стає театр, мені дуже сподобалася така замітка театральної критикині Ірини Чижинової. Вона намагалась аналізувати і успішність Конотопської відьми, як української класики на сцені. І вона сказала таку штуку, що можна розглядати такий фактор, як відчуття провини перед українською класикою, перед українською літературою у людей, які її скіпали в школі. До цього ігнорували максимально. Це було нецікаво, там всі плачуть. Ну, власне, це те, як нам здебільшого подавали цю українську літературу. Не так цікаво, це хотілося прогорнути і швидше там читати щось інше. І тому зараз, по-перше, можливо, це через відчуття провини, що люди хочуть віддивитися. По-друге, що українську класику як не крути, у нас вміють ставити добре. А по-третє, я думаю, що люди користаються тим часом, коли випадає нагода вечора без обстрілів, щоб вийти кудись, щоб сходити з друзями, провести час. І оскільки зараз холода і зима, то театр – це найкраще місце. А загалом, якщо ми говоримо про українську класику, її вміють ставити, та? Але от нещодавне моє було розчарування, я пішов до одного із київських театрів, не буду називати ні назву, ні виставу, але сценографія збереглася реально, мені здається, з 80-х. Попри те, що це іменується як вистава номер один впродовж цих там 40 років, я так подивився на там дівчат, які глину місять у білій сорочці і в усьому, і ти дивишся, і воно настільки нереалістично. І воно повертає і навертає в той час, коли так і подавали і в школі, якийсь там студентський час, коли нас водили, просто ганяли в той театр, ми дивилися такі, а, господи, що ж воно таке якесь нецікаве, так? От цей момент, чи варто отут в цей момент або змінювати, або просто закривати ці вистави, який секрет, що робити? Тому що ми ж умовно відвертаємо все ж таки глядача, який хоче навернутися на це, подивитися, як же воно приходить і дивиться, там нічого не змінилося. Я, наприклад, знімаю вистави, як би це боляче не було, якщо вони втрачають актуальність. При цьому
треба зазначити. Дикий театр, незалежний театр. Ми існуємо виключно з продажу квитків. Вистави створюємо виключно з продажу квитків. Ми не фінансуємося з грошей, які ти, ми, всі, хто є тут в студії, платять своїх податків. І коли я знімаю виставу з репертуару, це ну, фактично заплатити грошима немалими за свою позицію, бо я не можу собі дозволити, щоб у мене в театрі йшла вистава, яка сьогодні не відгукується. Тому, коли у театру немає позиції, він починає, продовжує показувати «Нафталін», тому що ну, зараз всі підуть українську класику подивитися, не вкладаючи нічого зали туди. Забиті. Тому що люди просто йдуть, ну йдуть наше, коли немає критичності. Ну це, знаєш, як супермаркети, які на просрочені продукти наклеюють 80% знижка, жовтий цінник. 80% знижки, а позавчора вже той термін минув, або коли переклеюють дату кінця строку придатності. Ну, це неправильно. Чому неправильно? Тому що як не крути, на державних театрах лежить місія. Тобто, я можу її не мати. Так. На них лежить місія, для цього вони мають фінансування. Тобто, допускати просрочений продукт театральний, ну, його показ, демонстрацію людям, тому що, ну, йдуть же ж, ну, люди хочуть, ну, це трошки непрофесійно, мені здається. Мені здається, це певною мірою, як показувати манні серіали, тому що ну, люди ж дивляться. Ну, люди будуть дивитися все, що ти їм показуєш, тому якщо в них співпадає графік, вільний час, є гроші на квиток і є потреба дивитися. А ми вже, як керівники і директори театрів чи худруки, обираємо, що саме буде показуватися. А не було ніколи такого ризику чи відчуття, що от умовно перед виставою ну не відбудеться реально? От буває у нас інформаційна тиша, немає про що там вставити, сказати. І відповідно ці сцени просто вбиваються? Чи ну, які? У нас завжди є Шольц з його неоднозначною позицією. Тобто класика завжди є в рукаві. Ми завжди можемо в Кіцюні вбити народного депутата Ірландщини Тищенка. Ну, тобто, є класичні штуки, класичні в нашому розумінні, не в розумінні умовні резинки, які завжди є. Які завжди є, тобто, якщо сьогодні ми не можемо потішитися з того, що помер Ківа, вибачте за цинізм, то тоді ми ну, там, говоримо про когось іншого. Як є. До речі, якщо говорити про театр, так продовжувати, зокрема. Зараз це вигідна справа. І другий момент, і складова цього запитання. Тоді ми рік тому говорили про те, що є ризик, що деякі актори, акторки не повернуться до України. Деякі спеціалісти не повернуться до України, коли вони виїхали. Яка ситуація зараз? Чи вдається їх повертати? Ну і нагадаю першу частину, чи фінансово вигідно співпрацювати? Три роки тому я давала інтерв'ю, де розказувала, є ризик, що актори і акторки не повернуться з роботи кур'єрами Glovo після того, як ми зупинилися через пандемії. Потім є ризик, що не повернуться за кордону. Є ризик, що деякі члени команди, які знайшли себе в військовій справі, які зараз стали професійними акторами, вибачте, професійними військовими, не повернуться. Ну, тобто, в мене був суперкласний фотограф Олексій Товпига, який зараз офіцер, і ну, якому подобається, ну, типу, він знайшов себе у війську, але в мене вже немає тепер його як фотографа. І тому ризиків, що люди не повертаються, не повернуться. І да, багато актрис, які виїхали, тоді ще були просто ризики, а зараз у них вже довгі стабільні контракти за кордоном. І вони там залишаються, і там вони будують своє життя. Чи вигідний театр? Це смішне питання, тому що ми просто поговорили все ж таки про нервовий. Фінансування державних. Та? Ні, театр зараз це дуже нервово, незалежний особливо. Тому що ну я сивію, я правда кожен день перед виставою, я думаю, взлетить, не взлетить, буде тривога, не буде тривога. А чи нічого не. Ну, тобто, в тебе є ряд ризиків,
на які ти абсолютно не можеш повпливати, але ти не можеш про них не переживати. Ну, тобто я так кажу, Яся, ну, будь ласка, ну, навіщо ти зараз нервуєш, якщо... Воно ні на що не впливає. Да, ну, це залежить від того, чи вирішить сьогодні Росія бомбити Україну, чи ні. Але я все одно переживаю. Ну, тобто, це ж зібрати всіх людей разом, все. А зараз особливо, ну, то, типу, 8 числа життя Дикого театру розвернулося прямо, я не знаю куди, тому що ми знаходимося на сцені 6, Довженко-центр, метро Голосіївська, you welcome всіх, хто... Треба, мають велосипеди. Хто має велосипеди і живе на Голосіїві. Тому що як зараз ну, до нас глядачі доїжджали з різних районів, і це було зручно і зручно. Для мене було спокійно, тому що поруч метро, це означає, що якщо повітряна тривога, так, ми перериваємо виставу, так, ми зупиняємо її, але я точно можу безпечно евакуювати людей. Тобто не ризикуючи нічим життям. А зараз я так само можу безпечно евакуювати людей, не ризикуючи нічим життям. Але спочатку їм треба добратися до Голосіїва. Тому зараз це скоріше не про заробіток, а про можливість виходити за аудиторію на діалог, який для мене особисто, для моєї команди є важливим. Ну, тобто те, що ми в цей вечір піднімаємо важливі теми для людей, те, що вони можуть вийти з театру іншими трошки, чи задатися питаннями, якими вони не задавалися, те, що вони зможуть знайти свою позицію. Або ми їх так роздратуємо і спровокуємо, що вони скажуть, ні, я думаю інакше, ось така моя позиція. Це знову ж таки, ми продовжуємо виконувати свою місію з приводу створення ком'юніті усвідомлених громадян. І тому зараз для мене ну, найбільша цінність – це те, що ми працюємо, вдвічі менше вистав зараз показуємо, чим там, знаєш, коли в Фейсбуці спливає спогад, що там було 15 вистав, зараз 5 на місяць. Але це про можливість все-таки тримати невелику команду. І це про можливість створювати нові вистави. Тобто, не чекаючи кращих часів. Не чекаючи кращих часів. Зараз у нас в роботі є кілька нових вистав. Будемо скоро... Одні запускаються, інші вже будемо скоро анонсувати. Тому ось це те, в чому Дикий театр точно зараз успішний. Для мене це ок. А ще один особистий успіх, ну, як на мене, я оцінюю, так, це проєкт «Всі по 10», це корисна звичка, так, донатити. І я от продивився аналітику, звіти там по 2 місяці, і сума з кожним таким 2 місяцем, вона росте. Разом із тим, я досить часто чую від друзів-волонтерів і самоорганізовуючи збори, що все менше і менше донатять. А в чому секрет успіху, що ці суми тільки збільшуються? Проєкт «Всі по 10» це коли ти донатиш рівно 10 гривень, можеш більше, ніхто бити не буде, на перевірені збори. Ми будували проєкт на тому, що це обов'язково мають бути перевірені. Тобто я беру твої гроші, я за них відповідаю і я їх передаю перевіреним зборам. Чи то на військові, чи то на гуманітарні, чи то на тваринок, чи то там на евакуацію. Я нещодавно подивилася спогади в Фейсбуці, десь виплила в Інстаграмі, мабуть, і я думаю, Боже, Яся, щодня півтора, вже ну, скоро 2 роки, щодня робиться збір по 10 гривень. Я так думаю, ну, в мене ніколи нічого ще постійнішого і тривалішого, і систематичнішого в житті не було, але «Всі по 10» об'єднав нас навколо себе людей, які теж звикли це робити щодня. Люди, які підписалися на автоматичні донати. Це просто 10 гривень. Але коли ти бачиш, що вони перетворюються, це дуже тішить. Не скажу, що не впали збори. Ну, типу, на початку ми збирали по 1 мільйон в місяць. Далі там, типу, там 700, 500, 500, 400. 400, здається, найменша була. От буквально останній місяць це була найменша кількість зібраних грошей, там 400 з чимось тисяч. Але знову ж таки, частину вечора в мене займає те, що я сижу і шукаю відео з котиками і з собачками, із мавпочками. Тому що ти шукаєш, яким чином
викликати у людини позитивну емоцію. І дійсно зараз багато хто зривається, типу, що волонтери мають танцювати щодня нові танки, щоб ви скинули свої там 10, 15 чи 100 гривень. Ну, типу, це ненормально, тому що волонтери це роблять от, для сил оборони, які сьогодні нас всіх захищають і дають можливість листати цей самий Інстаграм. Типу, якого ми маємо тут танцювати? З іншого боку, все одно треба визнати, що збори зараз існують за абсолютно класичними маркетинговими системами, і для того, щоб зібрати, запустити збір, ти маєш розпланувати, як ти будеш захоплювати людей, як вони, чому вони мають робити перепости, чому вони мають скидати гроші. Ну, така реальність. Ну, мені б теж не хотілося щодня танцювати в соцмережах за 10 гривень. Ну, і знаєш, тут, як на мене, сформувалися такі дві когорти людей. Волонтери, які умовно постійно перебувають десь там на нулі, і які постійно в такому, ну, я називаю це емоційний стрес, я от дивлюся по знайомій, коли в неї смс-ка за смс-кою умовно, що це вже можеш не купувати, тому що людини цієї вже немає, які можна купувати. Угу. І друга когорта волонтерів – це умовно такі суперкреативні люди, так, із творчих професій, які створюють оці мега-величезні збори з піснями, танцями і всі іншим. На твою думку, от цей момент, коли підсаджено було людей на те, що донати треба робити на веселі збори, і ще одна фраза, що буде тупо, друзі, якщо ми програємо війну через те, що збори перестали бути веселими, теж просто забиває, мені здається, гвіздок. Сьогодні бачила в когось перепост, не знаю автора цієї фрази, але дуже з нею погоджуюся. З іншого боку, є фонд «Повернись живим», які не танцюють. Тобто є фонди, які не танцюють і яким донатять. Я не думаю, що волонтери, які їздять на нуль, мають танцювати. Для того, власне, такий фонд створений, як мій. Тобто ми ж приймаємо заявки не тільки безпосередньо від військових чи підрозділів, ми приймаємо заявки від волонтерів, які займаються вже закупівлею, логістикою. Тобто вони не танцюють. Танцюємо ми, щоб зібрати їм 10 тисяч гривень, передати, а вже вони це везуть і роблять, займаються доставкою, логістикою, документами і усім іншим. Тому втомлює? Втомлює. Але ми маємо це реальність така, так. Маємо таку реальність. Просто я ж кажу, часто зустрічаю, що ніби як проблема заключається в тому, що от хтось із волонтерів умовно танцює. Але ж, звинувачувати тепер тих людей, що вони танцювали і збирали більші суми, це теж якась неадекватна історія. Дуже багато кейсів, коли я б танцювала так, рік, щоб зібрати там якусь суму. Є людина, затанцює і за 3 хвилини збирає. Мені здається, просто патріарх цього бізнесу, назву це так в лапках. Вася Байдак. Ікона. Скажімо так, Вася прекрасний. Те, що він взяв на себе, по-перше, він задає планку, а по-друге, це дуже круто, як креативність конвертується в допомогу силам оборони. І чим більше б нам таких Василів. Для того, щоб воно було активніше і швидше. Насправді, так, це така кооперація. Тут інколи просто люди не бачать в тому, що одні танцюють, збирають і передають ці кошти тим, в кого часу на це просто немає. Зокрема, про Васю ми згадали, про стену 6, про зараз те, що метро частково не працюватиме і вже не працює. About буде за тиждень рівно після того, як ми запишемо цю розмову, буде офлайн. Це теж спроба от такого креативного збору, тому що там 100%, якщо я не помиляюся, на Superhuman Center, так буде? Так, у нас в About в шоу з'явилася така традиція новорічних офлайн-записів. Це можливість зустрітися з нашою аудиторією наживо. І для тих, хто не може приїхати наживо, тому що там і квитків небагато, всього 300, їх вже, по-моєму, там не лишилося, буде запис. І ми долучаємо
знаємо, в минулому році у нас якраз Лілу 45 виступала, в цьому році буде Тонка, буде Вася Байдак, буде Дмитро Білоус зі стендапом, і буде весь about, і чоловічий, і жіночий. І ця зустріч дійсно для того, щоб побачити наших ведучих учасників наживо, б для того, щоб зібрати гроші на реабілітацію військових в Superhumans центрі, на реабілітацію після протезування. І для About соціальна відповідальність, соціальна місія дуже важлива. Ми, власне, для цього і створені. Якщо говорити про останній сезон, ми перейшли ще в більш серйозні теми, ми говоримо не тільки про акне і перший секс, хоча займатися освітою такою потрібно теж. І та тому всі, хто встигне, вони можуть зразу йти і знати, що автоматично і прийшли на шоу і задонатили на реабілітацію військових. Зараз згадуючи, знаєш, схрещую пальці, згадуючи Спартака Суботу Женю Яновича, який їздив країною і реально збирали цілі стадіони, ну реально по 2-3 рази збирали ДК в одному місці. Чи не було думок з About'ом поїхати отак країною? Згадуючи персонажів, яких ти згадав. До речі, ми цей збір робимо в партнерстві разом з платформою «Розмова». Розмова виникла якраз як відповідь, тому що вони відбирають психологів і перевіряють їх. Це плюс. Чи була ідея проїхатися туром? Була, але якщо збирати всю команду, це досить складна логістика. І плюс у кожної з нас, зараз є тільки жіночий About, чоловічий на паузі, але у кожної з нас ще є купа своїх задач, справ, і це трошки важко зробити. До речі, стосовно паузи, це переформатування зараз буде чи просто технічно? Побачимо. Побачимо. Це поки що невідомо, так? Побачимо, так. І я не можу не зачепити сьогодні ще телебачення Торонто. Ну, ми маємо пройтися, мені здається, всіма цими основними пунктами, але воно буде так дотично до телебачення Торонто. Зокрема, це прилітає багатьом авторам у Телеграмі, в Ютубі, перепрошую, я, зокрема, читаю, там дивлюся мої знайомі. Коли ти робиш відео про хейт на війні, або як люди хейтяться, або люди, які хайпляться на війні, точніше, ти отримуєш у коментарях, що та ви ж таки самі теж заробляєте, умовно, глядаючи якісь події, що відбуваються зараз, або глядаючи тих, хто хайпляться на війні. І от в телебачення Торонто теж останнє відео, я подивився от коментарі, там прям масово, та що ж ви теж хайпитесь на цьому. Твоє ставлення до цього, до таких людей, до хейту? Бо я пам'ятаю один коментар, коли ти сказав, що я вже не втрималася, тобто, значить, ця витримка є впродовж дня. І ввечері просто написала все, що думаю в коментарях. Тобто такі зриви бувають, та, і така реакція. Ну, слухай, насправді стільки років в українському Ютубі, скажу, внесіть, що... Внесіть, будь ласка, зараз якусь грамоту, медалі. Що, ну, набагато речей вже дивишся, набагато легше, спокійніше, все чіпляє не так сильно, але... Наприклад, в мене був сюжет про 13-й рік, 2013-й рік, що змінилося за цей час. І мені там написала людина з приводу, у мене одна з фотка з Майдану в Піксельсі була. І написала, а в мене просто папка Майдан, знаєш, написала людина, що ага, а вона в Пікселі, а його ввели тільки в 2014 році. І я так думаю, де я той Піксель взагалі взяла? І давай там шукати. І коли, коротше, дійсно, ввели в 2014 році, поставили на те, щоб вдягати регулярні війська, але до того був Піксель із секунду, і як потім виявилось, що це в мене фотка на річниці Майдану. Але коли людина пише коментар не емоційний, а вона там уточняє або хоче скоригувати, якщо інформація якась була невірна, та ще щось, ну, це запросто вступити з нею в діалог, з'ясувати, вибачитись, якщо помилилася, все інше. Тут діалог є, принаймні. Коли є сенс вступати в діалог з більшістю коментарів, ну, більшість таких ненависницьких, хейтерських коментарів, це просто коли вимагають твоєї уваги.
вимагають твоєї уваги, але не хочуть почути твою думку. Ну, типу... Просто користувацьке ставлення. Так, та? Тому чи хочеш ти витрачати свій час на ці коментарі, ну, це вибір кожного. І друга частина цього запитання стосовно огляду контенту і огляду того, що відбувається на Росії. Твоє особисте ставлення, бо в мене в певний період виникла якась така внутрішня переоцінка і внутрішній спротив, що ти ніби більше затягуєш контексту російського в український медіапростір, ніж його є. Твоє от ставлення до цього. Я розумію, що проблеми українські, нікуди не зникли. А контекст війни, він продовжує існувати. І а паралельно з тим корупція, крадуть, вбивають, грабують. Це все теж є. Але якщо подивитися на телебачення Торонто, можна помітити, що зараз наші формати, вони або спрямовані на те, щоб українці пишалися собою, або на те, щоб українці більше ненавиділи росіян. Все. Ну, от, вичерпно. База, ґрунт, фундамент. База, так, все. Чи забагато... Та не може бути ненависті до росіян забагато. Ну, чесно. На цій прекрасній ноті я вважаю, що ми маємо просто сказати ще раз ґрунт, база і фундамент. І я тобі подякувати за цю зустріч сьогодні і розмову. Друзі, не забудьте поставити вподобайку під цим відео. Якщо якісь із тез, озвучених нами сьогодні, викликали у вас бажання написати свій коментар, напишіть його, будь ласка. І не забудьте підписатися на Суспільна культура. Побачимось.